OMTV.ua про головне. В Авдіївці йде розмінування, дуже багато не розірвавшихся боєприпасів, дуже багато противник мінував. Пошли, йди по траншеї, я пойду рядом, увидишь, кричи. Вот, вот БТР, где меня накрыла птичка прямо возле него, хорошо промазала, попала вверх, а то уже тоже был бы 200. Вон наш танк стоит, тоже подбитый, все раздолбили, от деревьев, видишь, ничего не осталось. Вообще все раздолбили, что эти окопчики, они очень маленькие. Вот танки наши подбитые, ах, нет, наш, красная повязка. Половина тела. Красная повязка наш. Раздолбили блиндаж. Попало, походу, в блиндаж прям. Граники валяются, никому ничего не надо. Тут все валяется. Тут оружие столько. Ладно, вот наш техник тоже разбитый. Беттер. Танк нахрен. Разобрали полностью. Вы нас глушат конкретно. Наши постреляют 5 минут, а весь день. Арта накрывает нас. Ну, а танк что осталось? Видать. Конкретно сандалия. Вон еще беттер наш внизу стоит, танк внизу стоит, подбитые. Вон они. Вот, от 4000, говорит, человек осталось от бригады. 30%, вот считай, вот одни. Это все наши. А так вот мы живем. Называется, Мишка поехал на войну посмотреть. Смотрел. Я не ожидал такого. Есть война, конечно, но это война. Здесь не война, мясорубка была. Здесь была мясорубка, да. Это Авдеевский, смотри, стукнул палкой. Это Авдеевское направление, как раз Авдеевка здесь. У них там Пентагон называется. Он опять 5 этажей вниз уходит. Чей-то автомат с глушаком стоит. Покрошило их конкретно. Вітаю вас, це YouTube Еспресо і проект Еспресо Коментар. Проект, в якому ми запрошуємо до розмови гостей, почути, яких вам буде важливо і, що важливо, цікаво. Сьогодні ми будемо говорити про такі речі, як підтримка Сполучених Штатів і очікування цього тижня. Чекаємо так само на старт Мюнхенської безпекової конференції, підбиваємо підсумки чергового Рамштайну. І, звичайно ж, згадаємо про ситуацію, яка, як на мене, стає вже такою рутиною, систематичною історією Російської Федерації. У них там щось постійно вибухає. Очевидно, що Сили оборони України націлилися на потужності експорту і загалом енергетичної переробки Російської Федерації. Нещодавно там у них в Москві горів і завод міг. Сьогодні ми говоримо про Алтайський край і хімічне підприємство, яке там вибухає. Словом, знаєте, можна кожний день отак от зустрічатися і говорити про те, що було або уражено, або самозайнялося на території фашистської держави. Зі мною зараз на зв'язку Олександр Мусієнко, військово-політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю, Олександре, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Я би хотіла почати фактично із двох важливих тез. Ми в очікуванні голосування представників за пакет військової допомоги для нас, Ізраїлю і Тайваню. Власне, в контексті от Сенату все пройшло на нашу користь, а по Палаті представників кажуть, шанси невеликі, хоча Джозеф Байден покладає великі сподівання і прям просить. Просить, голосуйте, будь ласка, це зараз є необхідним. А в той же час потенційний противник Байдена на президентських виборах Дональд Трамп доволі цікаво, як на мене, змінює свою риторику і вже заявляє про те, що зробить для України більше, ніж Байден. Байден ледь не на відкуп готовий віддати нашу країну Путіну. З чим пов'язано, власне, така діаметральна зміна, принаймні, риторики Дональда Трампа в той самий час, як саме його група республіканців, ну, скажімо так, група республіканців, які є його прихильниками, дуже часто блокує будь-які ініціативи, які стосуються фінансової підтримки для нас. Справа в тому, що аналізувати риторику Дональда Трампа доволі складно. І розумієте, в чому особливість? В тому, що вона дійсно може змінюватися, і в тому, що ось ці заяви, які часто лунають від Трампа, так, от ми чуємо, наприклад, Трамп каже, нехай Росія нападе на країну НАТО, так, там, Америка не буде захищати, і всі в Європі починають, ой, а що це, НАТО має бути єдине,
і так далі, і так далі. Так, одразу реагують на це. То може так статися, що мене 2-3 тижні дещо по-іншому буде звучати заява. Те саме стосується, хоча в принципі по НАТО, мабуть, і ні, можливо, на інших прикладах, бо по питанню НАТО Трамп послідовний, ще коли він був президентом, до речі, 45-м, ця позиція в нього не змінюється. Ну, але це теж питання, розумієте, це ж 2014 року рішення Вельського саміту, це ж саме НАТО вирішило, що треба на 2% фінансувати від ВВП, це ж не теж якась там видумка Трампа, що робіть це. Ну, але менше з тим. Те ж саме, що стосується загалом України. Я, знаєте, я дещо так спілкувався неодноразово з учасниками зустрічі з Трампа з нашого боку. Тобто людей, які з ним зустрічалися в складі делегації, які бачили, які спілкувалися, чи там телефонними розмовами, чи там особистими зустрічами. І це підтверджує те, що, скажімо, ті заяви, які лунають під час обговорення чи виборчих кампаній, вони не завжди підтверджуються в ході особистих дискусій. Тобто може змінюватися, може по-іншому, там присутні члени команди і дещо по-іншому на це реагують. Відтак, я думаю, що і тут багато що пояснюється. Ну, так само я дуже добре пригадую 2016 рік, як реакція була, коли переміг Трамп, і всі наші ЗМІ, та не тільки, взагалі світові, писали, що це буде катастрофа. Ну, наші писали, що це буде катастрофа для України. От, західні писали про те, що це катастрофа для всіх, для НАТО, там, для абсолютно. Ну от, але так, були кризові явища, негативні певні моменти, звичайно, проблеми. Ну, на щастя, не сталося катастрофи там чогось найгіршого. Зараз я думаю, що взагалі це один із сценаріїв, який закладається насправді республіканцями від самого початку. Трамп тут грає, звичайно, правильну роль як для себе, для того, щоб виграти вибори. І він все, попри те, що його там намагаються, знаєте, висміяти, розкритикувати, він насправді робить абсолютно правильні продумані кроки. Я поясню чому. От дивіться, вони зараз будуть тягнути цю ситуацію з кордоном максимально довго. Там криза, губернатор Ебот, Техас, 25 губернаторів його підтримали, колючий дріт, посилення безпеки, і там і все це все звичайно. Вони будуть виступати на Fox News, це все буде максимально довго. З точки зору підходів до виборів і, скажімо, гуртування довкола себе своєї аудиторії виборців, привернення уваги, ну це надзвичайно потужно, тому що для них це так. А з іншого боку, вони десь усвідомлюють, що відтягувати на постійно ось цей момент голосування за допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню до кінця, до виборів президента, мабуть, не будуть. Вони ще затягнуть, тобто це теж не просто пройти палату представників. И, на жаль, мы тоже должны понимать, что это... В Авдеевке идет разминирование, очень много не разорвавшихся боеприпасов, очень много противник минировал. К сожалению, есть у Украины типы вооружений, которые достают до Донецка с большого расстояния, в том числе те же «Хаймарсы», есть артиллерийские установки, которые бьют на 70 километров.